Російський літак не просто літав над військовими кораблями, на одному з яких знаходився гелікоптер Польщі, а він демонстрував готовність їх атакувати. І поставити себе на місце військових, які були на цих кораблях, відчути і зрозуміти, це учбова, демонстративна атака або реальна бойова, дуже важко. Я хочу сказати, що дійсно Росія веде себе дуже нахабно і робить постійні провокації. Але вона буде нахабніти стільки і будуть це дозволяти робити. Я переконаний, що вже турецькі повітряні кордони російські літаки вже не пересікають.